А я вже в гостях у Фолічки. Як у вас тут справи? У нас все добре, дітки щирі, талановиті, нам дуже весело. Ви знаєте, дорогі друзі, хочу нагадати вам, що програма «Фольк Мюзик» виходить в ефірі першого вже багато років. І в ній брали участь багато юних талантів та дитячих колективів. Кращі з них ми зараз вам і покажемо. Тож дивимось конкурсний номер. Знаєш багато українських народних пісень? Тоді тобі до нас. Приходь і заспівай. Нехай вся країна почує дитячий, ніжний, солов'їний голос. Голос, який вдихає життя в народну музику. Нагадую вам, що саме ви інтерактивним голосуванням визначаєте переможця нашої програми, відправляючи смс на короткий номер 7914. Особливість голосування в тому, що воно буде відбуватися саме сьогодні, суботнього дня, і лінія голосування буде закрита рівно о півночі. Ну, а зараз, дорогі друзі, ми розпочинаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали! Ой,
вами знаходимось у світлиці. Саме так українці здавна називали головну кімнату своєї оселі. Щось на зразок вітальні. В світлиці завжди було прибрано, чисто. Її прикрашали дорогими серцю речами, які зробили, звісно, власноруч. Саме слово «світлиця» означає «добро» і «світло». Бо саме з такими намірами наші пращури зустрічали гостей, що приходили до їх оселі. Привітати програму «Folk Music Діти» з першим ефіром до нас прийшли гості. Тож, зустрічайте! Кучерики, кучерики, кучерики мої, будеш мене погуляти, мати сина творі. О, кучерява ти, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Ай, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Кучерики, кучерики, кучері шопові, я далася так душа, така ще на брова. О, кучерява ти, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Ай, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Кучерики, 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 як смола, підманула я Максим, а він каже, ще мала. О, кучерява ти, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Ай, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Партнер програми «Folk Music», а тепер нової програми «Folk Music Діти», власниця найкращого ювелірного бренду в Україні «Diamond of Love» Галина Старжинська оголошує конкурс. Пані Галино, вам слово. Український ювелірний бренд «Diamond of Love» розробив нову колекцію, яка називається «Ти файна». В цій колекції прикраси підкреслюють красу дівчат, жінок, елементами живої природи. І ці сережки ми даруємо тій дівчині, яка найкраще заспіває українську пісню, яка буде звучати в програмі «Folk Music Діти», так? Так. Дівчата, готуйтеся, адже це чудова прикраса. І пані Галина вам її презентує у наших програмах. Друзі, в ефірі UA Перший протягом сьогоднішнього суботнього дня. Ми будемо нагадувати вам про те, що в програмі «Folk Music Діти» триває інтерактивне голосування. Ви можете віддати свій голос за виконавця, який вам найбільше сподобався, і надіслати смс на номер 7914. Нагадую, що участь у смс-голосуванні можуть брати телеглядачі, яким вже виповнилося 18 років. Калина,
секрет, що найбільше солодкоїжки – це діти. Назва наступного колективу теж солодка, тож насолоджуйтеся! Пісня «Душа народу». А діти – квіти життя. Тож давайте плекати і берегти їх разом. І до зустрічі на першому програмі «Фольк Мюзік. Діти». До побачення. Бувайте.
Сьогодні у програмі «Хто в домі хазяїн?», завдяки якій домашній тварині залицяльники більше не докучають відомій актрисі Марії Якименко. Вона охороняє мене чужих мужчин. Це для нього корм. Як небезпечна банда безпритульних котів примусила успішну фотомодель покинути кар'єру та столицю. Я продала квартиру на Оболоні трикімнатною. Зараз у мене живе 150 котів, приблизно. Що робити, якщо домашня кішка намагається стати вашому чоловікові кращою дружиною, ніж ви? Поки ти будеш на роботі, я нагрію тобі місце під ковдрою. Я розділю з тобою свій корм. Буду добру нянькою твоїм дітям. Як штучний мурашник зробить вас успішною людиною? Вони працюють 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Вони не відпочивають. Вони приносять дому ресурси. Редакція програми «Хто в домі хазяїн» спіймала відому актрису Марусю Якименко у зоомагазині, де вона шукала сусіда своєму домашньому улюбленцю – піранії. Я іщу не просто уборщика в акваріум, я іщу партнера, друга, колегу, може бути мужа або жену, я не знаю, як пойде. Вони все-таки будуть ділити кров, бит, територію і все остальное. Користуючись нагодою, ми швиденько поставили Марії запитання, які хвилюють усе людство. Яку оборону ти будуєш на ніч біля ліжка на випадок, якщо риба вистрибне з акваріуму і захоче тебе зжерти? Ну, будьте сміятися, вона реально випрыгивала з акваріуму. Ну, я сплю не в кухні, де стоїть акваріум просто. Я сплю в будь-якій кімнаті, тому нічого не будую. Якби купила сома, той лоскотав би тебе вусами. Телескоп витріщався б на тебе весь день. А на яку користь ти розраховувала від піранії? Вона охороняє мене чужих мужчин. Що дивного робить твоя піранія в житті? Любить плавати пузом до гори? Чи вистрибувати з акваріуму і крутити сальто? Вона любить пугати гостей, коли к нам приходять інші люди, там, не мій муж, не моя дочка, то вона реально нападає. Вона може навіть хвостом бризнути з акваріуму і воду ось так по всім дернути. Піранія має такий колір, що блищить, наче фольга. Покажи, як ти лякаєшся вночі, коли рибина відблискує від місячного світла. Отак. Примерно так это выглядит.